назад ми поженилися, а до того пару років ми вже займалися разом музикою. І музика нас з'єднала, і так вже 20 років пройшло, і ми підтримуємо один одного. Він пише пісні, пише музику, аранжування. Так що я рада просто сказати, що це його пісня, я її виконую. Ти чиніш Бога.